вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця», з вами ведучий Сергій Дойко. Як я і анонсував перед початком нашої передачі, будемо говорити про розвиток економіки України у 2016 році, соціально-економічна ситуація, ситуація навколо України, та ж таки співпраця, якщо вона можлива, в яких сферах, в яких напрямках з Російською Федерацією, з Європейським Союзом, в економічному, мається на увазі, річищі. Про це все будемо говорити. Будь ласка, долучайтеся активно до нашої дискусії, як і зазвичай, ставте свої запитання і висловлюйте свою думку. Я із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Пане Андрію, доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що завітали. І з Новим роком. Дякуємо вам дуже. 223-09-71, телефон вже працює. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Ви людина досвідчена, ви надто добре і глибоко знаєте матеріал, тому я тут буду намагатися конкретні, чіткі, лаконічні запитання ставити. Я думаю, ви у відповідях вже охопите, скажімо так, той спектр напрямків, які хотілося почути і мені, і нашим глядачам. Чи можлива неспівпраця в економічному плані України з Російською Федерацією? На сьогоднішній момент у нас є фактичний стан війни, хоча ми класифікуємо поки що це як антитерористична операція, але це є фактичний стан війни, тому що російські війська на території України, в Криму і на частині Донбасу, вони з різною інтенсивністю, але продовжують прямі військові дії проти нашої держави, тому цю ситуацію давайте порівнюємо, я наводжу завжди такий приклад, Друга світова війна, так? І Німеччина по частинах там захоплює Польщу. Так. От могла в цей час Польща, як ні в чому не бувало, торгувати з Німеччиною, мати фінансову співпрацю з німецькими банками, допускати німецькі банки на свої території. А якби дозволяти... держава, я не про Польщу, а якби так. Держава була по самі вуха, як кажуть, залежна в економічному плані від іншої держави, то як в такому ключі мала б ситуація розгортатися? Коли припиниться війна, вона рано чи пізно припиниться, безумовно, переможна для України, тому що є, крім законів економіки, фізики, хімії, є ще й закони історії. Так. Закон історії говорить, якщо ви подивитесь історичні минуле, завжди у війні програє той, хто її розпочав. Завжди, рано чи пізно. Який би не був сильний імператор, цар, чи хто завгодно, хто розпочав війну, рано чи пізно він її програє. Тому Росія розпочала цю війну проти України, вона її безумовно що програє. Після завершення війни, через деякий час ми поступово будемо повертатись до мирного життя, в тому числі і в економіці, в торгівлі, і в фінансах, і всьому іншому. Зараз, за останніх, з часу анексії Криму, тобто майже за 2 роки, у нас мінімізована взаємна торгівля експортно-імпортна з Російською Федерацією. Так. Вона фактично скоротилась на 2/3. Тобто у нас зараз 1/3 нашої попередньої зовнішньоекономічної співпраці. Це вже той мінімум, нижче якого, я так думаю, вже неможливо опуститись. Чому? Тому що зараз на російському ринку присутні лише ті українські товари, які для самого російського ринку є таким критичним українським імпортом, без якого вони самі вже не можуть обійтись. Так. Але якщо при цьому всьому Росія і далі запровадила з 1 січня ще додаткові ембарго на українські товари, безумовно, це рішення не економічне, це рішення суто політичне, це продовження економічного блоку тієї гібридної війни, яку Росія веде проти України. І зараз це ембарго на українські товари, воно вже зашкодить більше самій Росії, ніж Україні. Ніж Україні. Пане Андрію, послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Шановний, я вас дуже прошу, дайте таку, знаєте, розгорнуту і доступну відповідь. Так. На одному з каналів було таке повідомлення, що можливий з Росії біженці до України більше 1 мільйона. А скажіть, як це позначиться на нашій економіці і чи зможе Україна прийняти біженців з країни-агресора? І чи не буде так, що біженці прибігли, а потім Путін, такі, знаєте, в лапках путіни, які, як завжди, у Росії заводяться, чи не будуть вони потім цих біженців приходити із танками їх рятувати? Я вам дуже вдячна, дякую вам дуже. Да, непросте питання, прошу, будь ласка, пан Андрій. Так, я так само бачу це повідомлення, я би просив ставитись спокійно до всяких сценаріїв апокаліпсису або чогось подібного, тому що зараз гаряча пора і дуже багато хто хоче на цій гарячій
порі, ну, якось запропонувати якусь сенсацію. Угу. Якщо мова йде про якийсь потік міграційний з Росії на Україну, то це, скоріше, повернення наших же українських заробітчан, так, які з кожним днем на території Російської Федерації почувають себе все менш комфортно, тому що оця загальна російська агресія проти України і українців як нації, угу, вона безпосередньо стосується тих українців, які зараз там на заробітках. Так. І це змушує дуже багатьох українців там і змінювати громадянство, і казати, що ми там не українці, ми там вас любимо, росіяни і так далі, тому що це вимушені кроки. Вимушені, так. Тому що людина мусить забезпечувати свою родину, якщо немає іншого варіанту заробітку, ніж на території Росії, людина мусить адаптуватися. Якщо ситуація з оцією агресією проти українців в Росії вже набуде надто критичного характеру, то, звичайно, що більшість українців, ну, просто з метою безпеки змушені будуть повертатись на Україну. Потоку самих росіян на території України, ну, важко очікувати, тому що самі росіяни, розуміючи свою агресію по відношенню до України, вони Україну і українців водночас бояться. Тому що їм нав'язують з російських медіа, що ми тут на сніданок їмо своїх батьків, на обід дідусів, а на вечерю своїх дітей. Дітей, і ми там всі бандерівці, і в нас на кожній другій гіляці висить москаль. Ну, це так? Маячня повна, звичайно, про що ви сказали. Бо всі прекрасно розуміють, що це маячня. І вони ж розуміють, що це маячня. Ті, які продукують такі інформації. Так. Але, ви знаєте, ну, зараз скажу, може ви не погодитесь, нехай бояться. Ні, ну це, розумієте, будь-яка агресія... Слабких не бояться. Агресія, правда? Це є наслідок страху. Про бояться. Угу. Це є наслідок страху. Так. От це прояв їхньої агресії. Вони бояться того, що українці – це вільна нація. Так. Ми вже це двічі в теперішній історії показали на двох майданах. Вони цьому заздрять з одного боку, тому що самі нічого не можуть зробити як народ, як нація, тільки коритися черговому царю. Тобто вони і заздрять, і бояться. І от наслідком цієї і заздрощів, і страху перед нами, у них йде отака реакція агресії. Я думаю, що психологи би краще це все трошки розписали. Трошки вкладу в професійну свою площину. Я коли читаю деякі повідомлення, да, прорвався якийсь там аналітик, і не обов'язково український, бо російські засоби масової інформації так подекуди телефонують, да, російським експертам, дайте там інтерв'ю туди-сюди. Ну, звичайно, це не прямий ефір, це гірше навіть, ніж кривий ефір, бо вони там потім це все вирізають, це все ясно, і ми знаємо, як воно робиться, але хтось там, коли проривається, і щось, знаєте, таке от сказав, не те, що вкладається в лінію, то це там для них сенсація, ах, ох, там, да, хтось прорвався, щось таке не те сказав, я просто, знаєте, оцінюю передачі, які сам веду, і думаю, для мене це як дихати, просто людина он зараз зателефонує, от звідки я знаю, що людина зараз запитає, і звідки ви знаєте. Так в цьому і є цікавість, оце і є життя. А там якесь таке, знаєте, не засоби масової інформації, не життя, не висвітлення ситуації, а якось все воно псевдо, все воно награно, все воно неприродно, все штучно. Ну, а життя не може бути штучним. Послухаємо запитання, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів запитати вас, як економіста, вашу думку, все ж таки, що заважає уряду прозвітувати в парламенті про те, як витрачались бюджетні гроші в 2014 і 2015 роках? От яка причина? В чому причина, чому немає звіту? Дякую за відповідь. Прекрасне запитання, пане Андрій, прошу. Я так розумію, що причина дуже проста. Немає звіту, тому що не хочуть звітувати про використані бюджетні кошти, не тільки бюджетні, так, в тому числі і кредитні кошти, які до нас поступають в Україну за останні 2 роки з дуже багатьох джерел, МВФ, багато світових банків і уряди десятків країн. Так, чи невже ті структури не стежать за копійкою, за доларом буквально, бо за центом, я б сказав би, бо то ж не ті організації, які десь щось на самотек пустять. Звітувати все одно ж перед ким ж прийдеться. Коли в країні змінюється влада, от як ми після Майдану Гідності змінили владу, зовнішні наші партнери, так, з демократичних країн, бо в нас відбулася чергова демократична революція, вони перш за все починають новій владі довіряти. Тобто спочатку йде довіра, за довірою йдуть кошти, так? Нова влада, як правило, просить на дуже багато статей,
тим більше у нас зараз настільки критична ситуація, як агресія самої Російської Федерації, і наша влада цей момент, на жаль, використовує для того, щоб просити, просити і просити. На забезпечення перших потреб вимушених переселенців, їх офіційно понад мільйон людей. Це так. На потреби оборони армії, на потреби забезпечення, матеріально-технічне забезпечення армії. Тобто на дуже багато статей влада просить, просить і просить. Угу. Через фактор довіри, початкової довіри, нам ці кошти надавали і надають. Добре, але спочатку йде довіра, потім йдуть кошти, далі що йде? Далі, скажімо так, прохання відзвітувати, як кошти були використані. Тому що, наприклад, коли уряд Німеччини надає кошти для вимушених переселенців в сумі, наприклад, 500 мільйонів євро, то уряд Німеччини знає, що можна зробити за 500 мільйонів євро. Скільки можна поставити тимчасових будиночків, як їх можна обладнати. Тобто вони розуміють ціни в своїй Німеччині, вони розуміють, що у нас нижчі ціни, в принципі, на все. Перш за все, на будівельні матеріали. На будівельні матеріали. І коли вони бачать, що за 500 мільйонів євро зроблено там одна 50-та частина з того, що можна було б зробити в Німеччині за ці гроші, у них виникають запитання. А де всі гроші, так? Тому спочатку довіра, потім кошти, потім звіт перед нашими зовнішніми партнерами. А потім або продовження довіри, або недовіра, так? Але оскільки російська агресія не припинилась, вона триває в різних формах, так? Знову наша влада нібито об'єктивно знову просить і знову нам допомагають. Чому так відбувається? Тому що вже 2 роки – це великий період. Вже можна було б відзвітувати і показати, як використовуються кошти, зокрема, тієї фінансової допомоги, яку ми отримуємо. Але чому далі Україну підтримують? Так. Я вже неодноразово говорив, зараз Україна – це така велика українська стіна, яка зупиняє оцю дикість російської агресії, щоб вона не рухалась далі в Європу. Прийнято на найвищому рівні, можна вважати, це Велика Сімка. Так? Це ті країни, які і є донорами основних фінансових організацій. Прийнято рішення, оцю велику українську стіну треба підтримувати в будь-якому випадку. Тому що краще підтримувати українську стіну, ніж отримати війну в себе на території, це обійдеться потім набагато дорожче. Тому і цим моментом, розуміючи цей момент, розуміючи це рішення політичне, українська влада, на жаль, користується, м'яко кажучи, неефективно з точки зору наших інтересів. Чому проблема взагалі сприйняття людьми влади? Мало довіри. Ну, про це і деякі рейтинги свідчать, правда? От людина, наш глядач, абсолютно справедливо. От йому, як громадянину, як платникові податки, хочеться знати, куди витрачалися гроші впродовж 2014-2015 року. Але от вийде, наприклад, звітуючий якийсь там на трибуну і скаже, от, ну, уявімо, да, звітує про витрачання бюджетних коштів. Це було стільки туди, це туди, там все. Ну, почули. Але перевірити не можна. От коли говорять, що, я далі ще піду, от коли говорить нова влада, що в скарбниці державній там фактично був мінус нуль. Знаєте, я ж не був в скарбниці. Я, в принципі, відсотків на 120 вірю або власним очам, або власним вухам. Да? От коли я це чую сам від першого джерела, або це бачу, я в це вірю. А коли от йде таке, а звідки, от ви знаєте, скарбниця була мінус нуль, чи все ж таки там щось було? Ми ж там не були, правда? Знаєте, стан... А зараз говорять, що от там нічого не залишилося, і нам, ну, уряду, да, довелося там, ну, я не знаю, правда? А хто знає, що там в тій скарбниці насправді було, правда? Тут є такий спекулятивний момент, так, який використовує діючий уряд. Так. Стан рахунків державного казначейства на будь-який момент часу, от на сьогодні, він абсолютно ні про що не говорить. Так. Тому що сьогодні кошти можуть бути накопичені з податків, а завтра йде платіж по обслуговуванню держборгу, зовнішнього чи внутрішнього, і вже цих коштів немає. Отак. Але сьогодні вони є, так, перед платежем. Завтра йде виплата допомог, пенсій по всій країні, все, коштів вже на десятки мільярдів менше. Тому стан рахунків Держказначейства на будь-який день ні про що не говорить, абсолютно. Ви завжди зможете знайти мінімальну кількість на рахунку, пару мільйонів чи пару десятків мільйонів гривень. І ви завжди можете знайти під час роботи будь-якого уряду в якийсь день стан рахунку, коли на ньому десятки мільярдів. Стан рахунку на будь-яку дату Держказначейство ні про що не говорить. Тепер про контроль використання бюджетних коштів. Звіт. Так, звітує, наприклад, прем'єр-міністр. Так. Так?
він може навіть взяти і постатейно прозвітувати про використання державних коштів. Так. Але ви, я, ніхто не зможе це перевірити, чи дійсно ці кошти потрачені. Чому? Отож. Тому що в нас гіперцентралізована бюджетна система. Навіть прийнятий бюджет на 2016 рік нічого структурно в доходах і в витратах бюджету не змінив порівняно з бюджетом 2015 року, 2014, 2013, 2012. І в бюджеті 2016 року 80% податків йде напряму в центральний бюджет країни. Так. І, відповідно, лише 20% залишається в місцевих бюджетах, всіх разом взятих. З центрального бюджету, як ви можете проконтролювати кошти? Прем'єр-міністр, наприклад, каже, що на ту область, на ремонт доріг пішло стільки-то. Так. Ви можете це перевірити? Не можете. Ні. Як ви будете їздити по всій області, перевіряти? Так от, чому важлива справжня децентралізація? І в чому вона взагалі має заключатися? Я багато разів це повторюю, але це треба повторити, щоб ми розуміли суть процесу. Угу. Децентралізація – це не зміна меж громад, районів. Це не зміна вивісок на органах влади, мерія, виконком міської ради. Не в цьому суть децентралізації. Суть децентралізації тільки в одному питанні. Децентралізація податків, тобто доходної частини бюджету. Так. Щоб не 80% йшло в центральний бюджет, а я вважаю 50%. А 50% залишалось по місцю знаходження платників податків у відповідних місцевих бюджетах. Що тоді міняється? Ви живете в місті, наприклад, в Києві. Так. Приймається міський бюджет на рік, в якому передбачено ремонт такої-то школи або такої-то лікарні. Правильно, я буду чітко знати, що на це є фінансові ресурси, правда? Ви живете в цьому місці, в цьому районі, і ви бачите, ця лікарня ремонтується чи не ремонтується. Ви можете перевірити тут же, на місці. А кошти центрального бюджету ніхто з нас перевірити не може. Отож. От в чому суть. Так. Але, на жаль, зараз децентралізацію нам роблять тільки те, про що я говорив. Зміна меж і зміна вивісок, но не зміна податків. Як було 80% в центральний бюджет, а 20% місцеві, так і залишилось ще з часів так званих урядів Азарова. Та прем'єр же заявляє публічно, що вже гроші на місця якби йдуть. Так виходить, що це дивіться, так, заява. От ми... Пане Андрій, давайте послухаємо глядача, бо людина чекає. Далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Будьте любезні. Андрій Новак у нас в стране считается одним из грамотных экономистов. Хотелось бы от него услышать. Наше правительство все-таки как-то соберется решить вопрос с ипотечниками 2007-2008 года. Может, эти люди все-таки приносили бы прибыль в бюджет страны, а не падали бы все ниже. Потому что мы не знаем, может, нам уже места искать рядом с беженцами из Донбасса. Потому что исполнительные службы давят. Вопрос не решается, а доходы наши в три раза уменьшились против того, что были. Спасибо большое. Дякуємо вам. Прошу, пан Андрій, прошу. Це проблема дуже важка, і вона вимагає рішення одночасно від уряду і від Національного банку України. Коли настільки глибоко відбувається девальвація грошової одиниці за такий короткий період часу, значить, держава не виконала одну з основних своїх функцій. Уряд і НБУ. Функцію забезпечення стабільності грошової одиниці. Можуть бути коливання, це нормально для валютного ринку. Відсоток туди-сюди впродовж року 2%, але коли менше ніж за 2 роки іноземні валюти в нас дорожчать у 3 рази, вибачте, це вже не витримують ні громадяни, ні підприємства. Громадяни, які беруть кредити, і підприємства, які беруть кредити. Тому цю проблему можна вирішувати тільки одним шляхом. Розділити навантаження на трьох. Так. Банк, в якому брався кредит, так, позичальник і держава. Тільки якщо ми розділяємо це навантаження на трьох, тоді ми поступово виходимо з колапсу. Якщо ми навантаження залишаємо на когось одного, неважно на кого, повністю на позичальника, чи повністю на банк, чи повністю на державу, питання ми не вирішимо. Тому треба розділити на трьох. В яких пропорціях, це вже можна в окремих по напрямках пропорцій вибирати різні, але треба державі, тобто уряду і Нацбанку, розробити відповідну програму розділення, навантаження на трьох. Тоді ми поступово виходимо з банківського колапсу. Тому що банківська система, вона є обслуговуюча по відношенню до так званої реального сектору економіки. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Я ж недаремно запитав про відносини економічні Росії і України.
Крим анексований. От читаю інформацію, і до вас, як до економіста, це буде ще, скажімо так, влучніше саме її тут озвучити, що кримський молокозавод будуть закривати за нестачу української сировини. Так, а російська де сировина? Ми ж там, якщо взяли вже на себе відповідальність, то, знаєте, в нас ситуація, я дивлюсь, в них іще гірша з цим ситуація. І в нас так само. Відповідальність – це якесь таке аморфне поняття. Тобто людина щось намагається зробити, обіцяє, а коли приходить там чи до влади, куди вона прагне, чи щось таке робить, да, то вона, таке враження, як, знаєте, прийшла, га, а далі не знає, що робити. А треба ж прораховувати, да? Вони не прорахували. Значить, те, що відбувається в Криму, так, на Донбасі, окупованій частині, і в самій Росії, в минулому 15-му році, це лише початок розплати, економічної розплати в самій Росії за оцю авантюру по відношенню не так до Криму, як до всієї України. Так. Бо ми розуміємо, що мета була не Крим, мета була весь Схід і Південь України. Ця авантюра не вдалась, вона провалилась і завдяки героїзму наших військових, і завдяки масштабній зовнішній допомозі. І тепер Крим відрізаний, ну, земельним шляхом, відрізаний від країни, яка його анексувала. І забезпечення Криму, який більше ніж на 60% по всіх основних ресурсах залежить від материкової України, забезпечення Криму тепер це дуже складний процес. І жителі Криму вже цієї зими і з кожним днем наступним вони все більше будуть відчувати, що таке, що Крим – це півострів. І єдиний його зв'язок з материком – це зв'язок з материковою Україною. Ну, коли прийде прозріння у кримчан, коли прийде прозріння у жителів окупованого Донбасу, коли прийде прозріння в самій Росії, ну, це вже питання лише часу, так, питання якого часу. Але так, те, що це прозріння буде приходити, це зрозуміло. Прозріння, якщо не через голову, не через серце, то, вибачте, через шлунок, через кишеню. Так, так, тобто, якимось шляхом це прозріння буде відбуватись. Ну, а з приводу там сировини, ну, ми розуміємо, що закриваються не тільки подібні підприємства, ну, молокозаводи. Як інформація, так, так, але це стосується вже... Я до того веду, що на цьому ж молокозаводі працювали люди, правда, які забезпечували свої сім'ї. А коли це все закривається, це б'є, ну, грубо кажучи, якщо одна людина звільняється, це три людини потерпає. Вона, дружина і дитина, якщо вона одна. Ну, тобто це сім'я. Давайте ще згадаємо цілу галузь, одну з головних галузей економіки самого Криму – це туристичну. Так. Фактично два роки в Криму туризму як такого немає. Так, так. А дуже велика частина населення Криму, вони жили з цього туризму. Так. З тих 3-4 місяців туризму вони жили потім рік. Зараз вже такої можливості немає. І готелі, і малі підприємці. Ви праві, але на цьому все будувалося, так, у літній сезон. Так. Поступово економічні проблеми вже переходять на саму Росію. От 2014 рік, рік найбільшої агресії по відношенню до України, Росія ще по інерції вийшла практично на нуль. У них в 2014 році був навіть невеличкий ріст ВВП 0,6%. А от 2015 рік, це перший рік, коли Росія почне відчувати дуже серйозні економічні проблеми. Тому що в 2015 році в них падіння ВВП, вже не ріст, а падіння більше 4%, падіння реального виробництва, матеріального виробництва товарів більше 6%, інфляція, як для них, досить висока, 13%, це лише офіційно, неофіційно, як і на всьому пострадянському просторі, ми розуміємо, набагато гірші показники. У них падіння експорту, тільки подумайте, 32% за 1-15 рік. Третини експорту немає в Росії. Падіння імпорту 39%. Тобто зовнішньоекономічні їхня торгівельна діяльність, третини немає за 1-15 рік. Отак. І в підсумку падіння реальних доходів вже кожного росіянина 10%. Це тільки те, що визнає офіційна російська статистика. Ну, я вже не кажу про також майже триразову девальвацію російського рубля. Тобто це вже те, що починає відчувати кожен росіянин на своїй кишені, на своєму шлунку. Якщо 2014 рік, якісь санкції, це щось було для них віртуальне, далеке, ніхто з рядових росіян цих санкцій не відчував, так, крім найбагатших бізнесменів Росії, то тепер 2015 рік – це початок того процесу, який вже буде відчувати кожен росіянин. І є така надія, що, можливо, це, тобто шлунок,
і кишеня змусять росіян трошки задуматись над тим, що відбулося на початку 2014 року по відношенню до України. Ну, коли це відбудеться, цей злам оцінки ситуації, оцінки дій Кремля і його керівника, ну, тут важко спрогнозувати. Ну, так, да, не позаздриш, відверто кажучи, при всій повазі до людей, бо не всі ж там однім, як кажуть, миром мазані. Літо буде наближатися до Єгипту, ах, да. Туреччина, ах, да. В Крим молочка хочеться, а кримський молокозавод закроють за недостатки українського сирія. Тут ще треба... І все це, да, неоднозначно, і все це серйозно, правда? Тут треба ще зрозуміти, що міжнародні санкції, особливо фінансові, вони, ну, будуть розвиватись проти Росії, як сніжний ком, ефект буде. Тому що навіть станом на сьогодні, отой пресловутий їх резервний фонд, який до анексії Криму складав 545 мільярдів доларів, зараз вже лише біля 300 мільярдів. Тобто менше, ніж за 2 роки, майже половину того резервного фонду їхнього немає, який вони накопичували десятками років за рахунок високих цін на нафту. Пане Андрію, послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, шановний пане Андрію, як ви вважаєте, з якої причини кошти, які нам виділяє Міжнародний валютний фонд і інші джерела, як ви говорили, не використовуються на розвиток нашої економіки? Чи не здається вам, ну, на мій погляд, моя версія, це те, що біля владного керма знаходяться інородці, а не патріоти? Як ви гадаєте? Як не дивно, я на 101% погоджуюсь з вашою думкою, тому що за майже 2 роки Україна з різних джерел отримала, за словами Байдена, 25 мільярдів доларів. Це фактично половина всіх, ну, відносно зовнішніх інвестицій в Україну за всі роки незалежності. Виникає просте запитання. Де вони ці гроші, так? Яку хоча б найменшу економічну проблему, найдрібнішу, було вирішено за ці 25 мільярдів доларів? І тишина, правда? І тишина, так. Ні інфраструктури, ні соціальні програми. У нас політика затягування соціальних поясів по всіх напрямках. Ну, жодне, найпростіше питання. Я не говорю, що ми мали за ці гроші вивести Україну там на темпи росту Китаю там між 7 і 12%. Але хоча б декілька проєктів, хоча б регіонального значення. Що було виконано за ці кошти? Відповіді немає. Тому я погоджуюсь, що раніше ми так думали, можливо, це якась непрофесійність. Ну, я не можу повірити, що у всьому кабінету міністрів немає професіоналів, там, економістів, юристів. У всьому, всій структурі Національного банку немає професіоналів, які не розуміють, що відбувається. Ну, такого просто не може бути. Тому висновок не професійність, а зумисні дії. Да, дивіться, ви ж про деяких, так, гіпотетично заробітчан українських вже згадали, да, що людина може абсолютно по-іншому думати, але вона... Да, ми там за Путіна, ми любимо Росію, тому що вимушена ситуація. То де є гарантія, що люди, які це все розуміють, про що ви говорите, просто от не в таких обставинах перебувають, що вони вимушені з цим просто миритися? Ну, я не знаю, як миритися, але очевидно, що ще з радянських часів надто багато цих зв'язків особистих, бізнесових, комуністичних, посткомуністичних, комсомольських, у нашої політичної еліти, у цих зв'язків з російською політичною елітою. І очевидно, що для більшості наших політиків, звичайно, всіх не можна одним помазком мазати, але для більшості українських політиків все-таки своя сорочка, тобто своя спільна схема з Кремлем чи з російським бізнесменом, це є важливіше і дорожче, ніж національні економічні і політичні інтереси України. На жаль. Тому нам треба розривати оцю поповину, перш за все, оцих бізнес-політичних зв'язків між Україною і російським керівництвом. Хорошо сказала наша глядачка про патріотизм. Омар Хайям свого часу писав, від все равно в тот мир предстанеш неімущим. Тобто, ну, скільки не давай, а все одно воно, знаєте, всі там будемо, всі будуть однакові. І тому, ну, звичайно, коли людина працює і робить вигляд, що вона працює в інтересах людей, а сама тільки там на Швейцарію дивиться, то справи з такої роботи не буде точно, да, і толку. Ну, а в нас видається, що так це якось, знаєте, поширено таке явище. З одного боку, коли дивишся на цей наш
політиком своїм переважній більшості. З одного боку, якась така ніби патова ситуація виникає. Але якщо подивишся, проаналізуєш, у нас все-таки є як такий політичний процес. Так. З кожними виборами, так чи інакше, дуже повільно, але все-таки відбувається оце оновлення українського політику. Чого немає, наприклад, в тій же Росії. А чому пан Андрій, ви не в парламенті? От мені просто цікаво. Зараз нам на рекламку перерватися. Ну, це, розумієте, справився в тому, що в нас фахівці, вони поза політикою. Ну, я не знаю, наскільки вони туди вмонтовані, але більше біг біля керма, тому що там є важелі вирішення питань. А подивишся на, ну, я ж не узагальнюю, але деякі є такі, які просто не те, що не розуміють, чому вони там опинилися, а просто поняття не мають, що з цією державою робити. Їм треба закони писати. Я думаю, що всьому свій час, і все буде так, як має бути. Зрозуміло. Зараз ми перериваємося. А, в нас є дзвіночок. Ми послухаємо запитання, потім перервемося на анонс, а після анонсу продовжимо програму з відповіді на запитання. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Новак, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому в уряді жодного разу не було почуто, що хоча б одне підприємство вони поставили на ноги, наприклад, оборонку, Арсенал, і показали людям, люди, дивіться, одне підприємство ми підняли, всю промисловість одразу ми не можемо, але поступово ми почнемо опановлювати промисловість. Можна прийняти закон, щоб ті, що довели підприємство до банкрутства, довели ці підприємства до тої потужності, при якій вони викупили ці підприємства. Не дати їм 2-3 роки. Якщо не довели до потужності, до тої, при якій викупили, націоналізувати. І друге питання. Як ви би подивилися, якби вас би призначили прем'єр-міністром або пана Суганяко? Ну, друге запитання – це класне запитання. Перше теж не менш влучне. Давайте зараз на анонс перериваємося. Після цього ми продовжимо програму. І пан Андрій, я думаю, відповість на це запитання відверто і конкретно. Зараз анонс, потім продовжимо. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадую, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Є гостем нашої програми 223-09-71. Телефон продовжує працювати. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Прем'єр-міністр, ви або пан Суганяко? Ну, дозвольте, я не буду робити особистісні оцінки, особливо самого себе. Це трошки некоректно. Ну, давайте так, я можу запитувати те, що я захочу. В цій студії, принаймні, точно. Впорались би? Ну, як відчуваєте? Я без компліментів, я вас довго знаю, але тим не менше. Я завжди був об'єктивний такий, знаєте, як лезо. Да? Людина, коли йде на посаду, вона має внутрішньо бути готова. Що таке найвища економічна посада? Так. Будь-де, будь-якій країні. Це прем'єр-міністр, чи як в Сполучених Штатах Америки, це президент, голова виконавчої гілки влади. Це людина, яка повинна вести стратегію економічного розвитку країни. Так. Стратегію, перш за все. Так. Людина не повинна займатися, яка стоїть на найвищій економічній посаді, ну, займатися дрібними процесами. Тому що стратегія – це те, від чого залежать всі дрібні процеси. Якщо ти ведеш неправильну стратегію, ти на рівні підприємства, міста, району, області нічого не зробиш, якщо стратегія неправильна. От наші проблеми в чому? Ресурсів маса. На нашій території сконцентровано 5% ресурсів планеті Земля. 5%. Все, що завгодно є. Люди працьовиті, розумні. Інтелект є, наукові рішення є. Економічного результату немає. Чому? Економічної стратегії, не те, що вона неправильна, її немає в Україні. На відміну від Китаю, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Японії, Південної Кореї, будь-яку розвинуту країну ви не назвете, вона є розвинута, бо вона має свою стратегію економічного розвитку. Навіть та ж Росія розвивалась досить динамічно останніх 15 років, тільки тому, що вона мала свою стратегію. Вона абсолютно неправильна була стратегія, бо ця стратегія називалась енергетична стратегія Росії. Да. Абсолютно неправильна для такої держави, як Росія, але навіть неправильна стратегія дає тимчасовий позитивний результат.
І ми мали цей, точніше росіяни, мали цей тимчасовий позитивний результат. В чому неправильність, якщо вже там деталізувати російської стратегії? Вони зробили ставку на енергетику, тобто на одну товарну номенклатуру. З одної товарної номенклатури не може рости і розвиватись така величезна за населенням та ще й територією України. Не на може. Те, що в них є, на те вони ставку і зробили. Тому ціна була сприятлива на нафту і газ. Так. В них було віртуальне зростання, віртуальний ріст, особливо тих, хто працював навколо нафтогазового комплексу. Тільки ціна на одну товарну номенклатуру посипалась і посипалась вся ця нібито велика російська економіка. Тому стратегія була неправильна, але навіть завдяки самій стратегії певний час вона давала результат. Наша проблема в чому? Стратегії немає як такої. От назвіть, яка в нас економічна стратегія? От пропонується податкова реформа. Що таке податкова система, як і бюджетна система? Це не є кінцева мета економіки. Податкова бюджетна система – це інструменти реалізації якоїсь стратегії. Які можуть бути стратегії загальноекономічні? Є 4 варіанти, більше немає. Угу. Диктаторський варіант, угу. Комуністичний варіант, угу. Ліберальний варіант, угу. І соціальний. Я сподіваюся, ми не будуємо диктатуру в Україні. Комуністичний теж якось? Я сподіваюся, ми вже комунізм не будуємо. Залишаються 2 варіанти. Ліберальний і соціальний. Що таке ліберальний? А якогось змішаного немає? Ліберального, немає. Соціального? Змішаного – це, тобто, ніяке конкретно. Це є те, що в нас. І чим користуються наші всі політики, так? Тому що немає конкретних. Що таке ліберальне? Ліберальне – це низькі податки. Якщо говорити про податково-бюджетну частину, це низькі податки і, відповідно, низькі соціальні зобов'язання держави перед людьми. Так. Соціальна модель – це високі соціальні зобов'язання держави, але вони вимагають високих податків, які платять всі. Так. І чим більший дохід, тим вища ставка у людини. Чим більший прибуток у підприємства, тим вища ставка. Тобто прогресивна шкала. Тоді є з чого державі виконувати високі соціальні стандарти. Яка в нас має бути лінія? Ми обрали хоча б загальну модель. Що ми будуємо? Ми будуємо ліберальну економіку чи соціальну? Тому податкова реформа, яка нібито пропонувалася, насправді, треба ж на насправді фікції. Це все то податкова реформа вибувати, відображає так. Яку модель? Ну, як можна пропонувати податкову реформу, бюджетну реформу, не визначившись стратегією? Що ми будуємо? З огляду на те, що в нас пенсіонерів, да, які працюють, 15% беруть, да, то це вже в нас якась архі-соціальна чи якась мега-соціальна, да, стратегія. Тобто, антисоціальна, так. Тобто придумали ще один п'ятий варіант антисоціальну стратегію. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Ще в нас запитання щодо, чи підняли хоч одне підприємство, так, і якщо ці підприємства там не впораються, то мають довести або до того рівня, або держава має це націоналізувати. Це запам'ятайте, будь ласка, і послухаємо наступне запитання, бо людина чекає на свою чергу. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Ведучому, добрий вечір. Гості в студії. Мене звуть Лідія, я дзвоню з Дніпропетровської області. Прошу, пані. Шахтарського міста. Так, у нас, це значить, населення більше 30 тисяч чоловік в місті, да? Так. Обрали, роддом обрали, за 25 кілометрів треба їздити. Так. Пенсіонний фонд обрали, за 30 кілометрів треба їздити. Бабусям по 80 років, які з двома паличками ходять. От. Це скоро, значить, тепер не буде в нас тут того, диспетчерів тут не буде сидіти. Треба буде дзвонити в Дніпропетровськ, поки передадуть, чоловік умре. Оце в нас така децентралізація, скажіть мені, будь ласка, це постановлення Кабінету міністра України, щоб убрати з нашого міста, перенести в Павлоград туди його. Угу. Для чого це робиться, скажіть, і ви взагалі хочете унічтежити, щоб не було нашого міста, а? Шановні, ну от ви говорите, ви хочете, ми то не хочемо. Ви ж поставили запитання, що це була постанова Кабінету міністрів, ми тут точно не Кабінет міністрів. Як би ми не ставилися до Кабінету міністрів, але ми точно тут його не представляємо. Прошу, будь ласка, прокоментуйте. Я можу зрозуміти емоції, тому так, що такі емоції по всій країні, тому що децентралізацію, як я вже згадував, звели до укрупнення громад, угу. До зміни меж, угу. Так, і до зміни вивісок. Але не дали громадам головного – податків. Я вже говорив, як було 80% центральний бюджет,
а 20 всім місцевим разом взятим, так і залишились. Так коли прем'єр говорить, що тепер вже звертаєтесь до місцевих органів влади, то це лукавство чи це що? От дуже добре, що ви це згадали. Так, хай. Мало того, що не змінили структуру податків, так. Мало того, що укрупнили громади, та ще й на громади, на місцеві органи влади, повісили більше нібито повноважень, угу. Тобто більше відповідальності за об'єкти медицини, освіти, але ж податків так і не дали. Так. Тобто з чого тепер має місто утримувати поліклініку, лікарню, школу, дитячий садок, якщо їм податків так і не дали? З чого? Який вихід буде місцевих органів влади? Закривати, скорочувати. Все. От яку децентралізацію зараз зробила українська економічна влада. Така, ну, перш за все, навіщо уряд. Така децентралізація в такому вигляді взагалі потрібна, якщо вона в такому вигляді є і буде, скажімо так, ну далі? Так сенс в такій децентралізації? Чесно кажучи... Навісити отак от зобов'язаний дати під це ресурси, так вибачаєте, так ж справи ж не робляться. Чесно кажучи, мене дивує, чому досі в нас немає масових протестів, ну як мінімум, мерів міст. Я розумію, що не можуть протестувати голови. Пан Кличко заявляв неодноразово, що хлопці, якщо ви хочете, щоб тут Київ міг впоратися зі своїми зобов'язаннями, якимись або можливостями додатковими, то дайте ж гроші, не витискайте вже останні, бо Київ це таке місто специфічне, грубо кажучи. Ну, Київ... Життя тут, знаєте, трошки, ну ви то знаєте, що я вам розповідаю. Київ не тільки специфічний, Київ це столиця. Столиця завжди має кращі економічні можливості, тому що, наприклад, майже половина нерезидентів, тобто іноземних компаній, реєструються в Києві. І податки вони сплачують в київський бюджет. Тому Київ, об'єктивно, він отримує в бюджет набагато більше коштів, ніж якби він не мав статусу столиці. Ну, така ціни в Києві, це ж не в селі. Ціни, звичайно, також. І огород, ну, людина може щось би там би вткнула б, да, якусь там морквину, але це ж земелічка, а земелічка тут діамантова, це ж не... Не все так просто. От повертаючись до проблем, які слухачка торкнулася, звичайно, що не можуть протестувати голови адміністрації, бо їх призначають. Але мерів обирають, голів селищних рад обирають, сільських рад обирають там на 5 років, наприклад. У нас відбулись місцеві вибори, так, в кінці жовтня. В нас вже побачили бюджет 2016 року, прийняли. Так. Побачили, що ніяких змін, як я згадував, в структурі доходів і витрат бюджету країни немає. Що місцевим органам влади як не давали податків, то як давали на всіх 20%, так нічого й не змінилось. У мене виникає питання, чому мовчать мери міст, сільських і селищних рад? Угу. От чому? Вам навісили зараз об'єкти охорони здоров'я, освіти, спорту, культури і не дали під це гроші. От чому ви мовчите? Ви розумієте, що ви зараз змушені будете все це закривати або так. скорочувати? Ви розумієте, яка буде реакція людей? Так. Тому що дійсно їздити хворій людині... За 30 кілометрів там кудись, там, чи за 20? Чи заклад спорту один на укрупнену громаду, де також треба дитину на спортивний об'єкт возити батькам на великій відстані. Тобто, я думаю, що зараз має бути ініціатива знизу, саме від обраних, тих, кого обирали прямим вибором, мери, голови селищних, сільських рад. Ну, вже вони повинні просто вимагати від Кабінету міністрів, ну, або справжньої децентралізації, суть якої в децентралізації податків, ну, або відставки цього Кабінету міністрів. Ви абсолютно справедливо сказали, що одна справа, коли людина призначена, вона залежна, бо в будь-якому випадку це рішення, так, так. Хтось її призначає, вона, ну, але в певних рамках. Мери обрані люди, депутати, да, вони... міських рад, обласних рад, так, депутати, так. Вони всі обрані. Це так. Ми бачимо зараз, що в деяких обласних радах, обласні ради проголосували за недовіру так звану Кабінету міністрів. Юридично, політично це ні до чого не веде, але це вже сигнал оцінки роботи Кабінету міністрів. Одна б рада була, це був би сигнал, поки... чіка, скільки цих рад проголосувало, тільки читаєш, то там одна, то там інша. Так, якби це вже було масове явище, тоді, напевно, у нас би зрушилась ситуація з Кабінетом міністрів. Але вона все одно зрушиться, тому що ну, країна не може жити в тих самих структурних оцих співвідношеннях, які ми жили, тому що вони не змінені, ніяк не змінені. Це означає, що не буде зміни економічних результатів. От звідки уряд, нічого не змінивши в структурах,
Звідки він чекає інакшого результату в 16-му році? Це так. В 14-му падіння 4,5%, в 15-му падіння біля 10%, а в 16-му нічого не змінюється. А раптом звідкись має взяти зростання в 2%, як прогнозує Кабінет міністрів. Це звідки? Це просто неможливо. Нічого не змінили в структурах і хочуть змін в результатах. Ну так не буває. Так не буває, так це неможливо. Послухаємо глядача, ще питання щодо націоналізації обов'язково. Ми не забули. Прошу, будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Андрію, вже я звертався якось в передачу і говорив, що я бачу вас на місці Яценюка. У мене коротке питання. От наскільки всі говорять про те, що Яценюк не справляється зі своїми обов'язками, ну чому ніхто не реагує на це? У вашій передачі я постійно її дивлюся. Ми говоримо, що він не справляється. І вже немає ніякого здравого смисла ні президента, ні у парламента, щоб поміняти його. Дякую вам. Ну це запитання, знаєте, воно типове вже. Воно вже настільки, да. Навіть це... формулюють люди вже фактично одними з тими словами. Ну є... Суспільна думка, ну от то так люди це все сприймають, то треба ж ну, хоч як мінімум дослухатися до людей. Прошу, будь ласка. Ну, це питання, безумовно, на жаль, воно не є питанням оцінки економічних результатів роботи уряду. На жаль, у нас це питання суто політичних домовленостей між політичними верхівками. Чому в нас такий кабінет міністрів і такий, умовно кажучи, прем'єр-міністр? Угу. Це є наслідок парламентських виборів. І формування коаліції в парламенті. От та коаліція, яка була сформована тоді за наслідками останніх парламентських виборів, от вона сформувала такий кабінет міністрів. Добровільно цей кабінет міністрів не відчуває відповідальності за виключно негативні результати, тобто не йде у відставку. Президент з якоїсь причини політичних домовленостей не ініціює цю відставку, хоча має найбільшу фракцію в парламенті, так? Яка і формувала цей кабінет міністрів. Тобто вихід який може бути? Або, значить, або дострокові парламентські є? Вибори, так, так. Або дострокові президентські, або одночасно дострокові парламентські і президентські. Ну, має бути, знову ж таки, політичний вихід. Якщо немає економічного виходу, от мав би відбутися звіт, нормальний звіт прем'єр-міністра, а там звітувати нема про що, негативний результат, мабуть, не відбувся. Відставка. Якщо так не відбулося на економічному, на рівні економічних результатів, для значить мене, тоді політичний вихід. Для мене, як для потенційного виборця, як не лише потенційного виборця, як для громадянина, перший показник, перша ластівка, так би мовити, була, коли політична сила прем'єр-міністра відмовилася брати участь у місцевих виборах. Тому мотивуючи розумі... це тим, мотивація обов'язково знаходиться в таких випадках, мовляв, там та дрібнота, да? Якісь там місцеві вибори. Національні реформи ми тут маємо, да, про це думати. А це показник, це перша ластівка. Людина, ну це не ризик, це просто себе затвердження як політична сила, якій довіряє народ. Якщо люди не йдуть на щоб переконуватися зайвий раз, що довіряє народ мені чи не довіряє, ну, це неправильно. Це, знову ж таки, був суто політичний хід. Уявляєте, що політична сила, яку очолює прем'єр-міністр, Народний фронт, так. Взяла би участь у виборах. Безумовно, я то уявляю, набрали... але ну, логіки немає, безумовно, не можна не брати участь у виборах. Безумовно, що набрали би приблизно той результат, який давали соціологи, значить, біля 1%. Так от набрала б, значить так, розумієте? От тоді були підстави. Так. На основі такого політичного результату на виборах переформатовувати Кабінет міністрів. Оскільки хитрий був зроблений крок неучасті у виборах, так? Тобто немає результату, а ця політична сила по факту, вона скільки має? А по факту останні парламентські вибори переможець останніх парламентських виборів. Так? Ось вам політичні ігри, політичні домовленості. Ну, все одно політичний вихід мусить бути з цієї ситуації. Очевидно, він буде в 16-му році, тому що в економіці не зроблено жодних змін. Повторюю. А якщо не зроблено жодних змін, то економічна ситуація може тільки погіршуватись. Якщо ще, не дай Бог, ще буде ескалація російської агресії, продовження її. Якщо, не дай Бог, побачивши відсутність результатів від тієї фінансової допомоги, яку отримує Україна, у нас ще припиниться ця фінансова допомога. Тоді це буде повний. Повний. Тому політичний вихід мусить бути, і він буде, і це є позитивно. Тому що, знову ж таки, це буде черговий етап зміни політичних еліт. Те, що у нас дуже повільно, але все-таки відбувається, на відміну від згадуваної Росії. Чоловік, да,
глава сім'ї, він, хоч сім'я це, звичайно, не держава, це не 42 мільйони, але він відповідальність несе за дружину, там, за дітей. Він несе відповідальність. Вона маленька, але це відповідальність. Ну, держава, це не наперсток, да? Що там, ми там хитрий там, такий хід там зробимо, да? А тут ми зманіпулюємо, мовляв, ми тут про це думаємо. А не... Я не про там особистість прем'єр-міністра, я про те, що якщо щось іде не так, і про це народ говорить, треба дослухатися до народу. Бо Конституцію і цю статтю, де народ в нас джерелом є влади, от точно ще ніхто не скасовував. Я думаю, не скасує, тому що це тоді буде. Не знаю. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Борис Миколаївич, Київ, голова галузевої профспілки. Два питання. Прошу. Перше. Влада задекларувала європейський курс. Але ніде не говорить про розмір частки заробітної плати у виробленій продукції. В Європі вона складає до 40%, у нас менше 5%. Перше. Друге питання. В Конституції записано, що держава Україна є соціальною державою. Соціальна держава. І тому або треба внести зміни до Конституції, або щоб в програмах партії було відображено, що коли партія прийде до влади, вона буде реалізувати принципи Конституції, побудову соціальної держави України. Дякую. Все зрозуміло. Прошу, будь ласка. Ну, це те, про що ми говорили. Треба визначитись моделлю економіки. Ліберальна чи соціальна? На словах і в акті проголошення незалежності України, який був в 91-му році, і в Конституції написано, що ми на зміну комуністичної економічної системи формуємо яку? Не просто ринкову, а соціально орієнтовану ринкову економічну систему. Так. Тобто соціальну. Так. Соціально орієнтовану. Але соціальна орієнтованість економічної системи, вона не відбудеться тільки від того, що ми слово «соціальне» будемо з вами безкінечно повторювати. Так, так. Соціальна орієнтованість або ліберальна орієнтованість – це є конкретні економічні формули, співвідношення. Якщо ми заклали ці формули в законах, в податковій системі, в бюджетній системі, ці формули починають працювати. Якщо ми їх не заклали, як у нас, то скільки не говори «соціальний», солодко не буде від цього. Так. Скільки не говори цукор, солодко не буде. Тому я в ідеалі хотів би, щоб ми з вами якомога менше залежали від того, яка людина з яким прізвищем прийде на позицію прем'єр-міністра, чи президента, чи міністра економіки, чи міністра фінансів. А щоб ми залежали від системи, в які закладені формули. Так от, тоді не важливо, хто прийде. Так воно і відбувається. Безумовно. Змінюються президенти, змінюються прем'єри, парламенти. Та партія перемагає, інша партія. Держава отак іде, як визначено. В нас, хто не прийшов, все отак. От, отак. Тобто ми поки що в системі державного управління ми залишились ще в такій формі феодальній. Як феодал скаже, так і буде. А це не працює. Ну, в сучасному світі це не дає результату. Має бути закладена формула, структурні співвідношення, і неважливо, хто прийшов на ту чи іншу державну посаду, формула працює. Тим більше при сьогоднішніх комп'ютерних технологіях, де можна автоматизувати на рівні програмного продукту комп'ютерного практично все. Від сплати податків навіть до їх розподілу. Автоматично. А як же ж? Але, на жаль, у нас працює не автоматичний режим, бо формул як таких немає, а режим ручного управління. Тобі дам, тобі не дам. Тобі більше, тобі менше. Потрапляти буде та чи інша сума, да? Так, але ми повинні якщо розуміти... Якщо все електронним виглядом так. Зробити, так, а що ж потім маєтки купувати десь там тому, на Карібах, да? Тому, коли ми доручаємо, наприклад, боротьбу з корупцією тим самим політикам, давайте які роками вибудовували... Зараз я окремо вас запитаю один момент, і потім тема буде тут розкрита, як кажуть, повністю. Послухаємо глядача, а потім один такий момент щодо корупції. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене питання такого плану. От я бачу дуже цікавий, грамотний ваш співбесідник. Чи не могли б зібратися люди з такими талантами, такого рівня знань і все, описати дійсно то, що є економічна ситуація сьогодні, опублікувати її для загального, скажімо, огляду і запропонувати кілька варіантів виходу із цієї ситуації? Прекрасне запитання, не зникайте. Ми з вами це все прочитаємо.
Ми зараз це і робимо, в принципі. Ми читаємо, слухаючи, да, грубо кажучи, яка має бути модель, як виходити з ситуації, що робиться з кредитами, з цими позиками, хто їх буде віддавати. Ми з вами це все зрозуміємо. Далі. Нам же важливо, щоб там це все зрозумілося. І там це все почулося. А виходить, не, грубо кажучи, завжди так, як хочеться. Прошу. Ви доносите туди якусь свою інформацію? Маєте контакти там, з депутатами? Там, я вже, з урядовцями? Я вже цим займаюся з часу першого видання своєї книги «Як підняти українську економіку», яка вийшла у 2006 році. Зараз вже вийшло недавно п'яте видання. Так. Я навіть був радником двох прем'єр-міністрів з різних таборів. Вже вважав, що от я радник прем'єр-міністра. Ну, це якщо вже не... куди ж вже ж ніби, так? От я зараз почну ці програми, проекти подавати, їх будуть реалізовувати. На превеликий жаль, не працює. Не працює інститут дорадчих органів. Угу. Оці громадські ради при міністерствах. Вони засідають, вони розробляють якісь документи, рекомендації міністерству чи всьому кабінету міністрів. На жаль, все це збирається і йде в кращому випадку в шухляду. В попередній передачі телефонує людина і говорить: пане Сергію, ви що сьогодні занадто емоційний? А я кажу, вам це не подобається? Да ні, подобається. Ну як не чути точку зору людей? Ну тобто, ну звідки ж тоді висновок робити? Да? Що людям подобається? Ну я працюю, я журналіст, мені не те, що важливо, мені архіважливо, що думає мій глядач про те, що я роблю, які мої передачі, подобається, не подобається. Да я на цьому живу, розумієте, щоб знати оцей, от, ну якби точку зору з того боку екрану. Як не контактувати, як до експертів не дослухатися? Хоч мене вбити, я не можу цього зрозуміти просто. От я можу навести приклад, він мені не подобається, але іншого прикладу, ну, щоб ми всі розуміли, немає. От комуністична система, вона погана, так? Але це яка-не-яка, це була система, яка для свого навіть забезпечення що робила? Шукала кадри, так. Вирощувала їх. Так. Шукала і вирощувала. В нас через відсутність системи, навпаки, будь-хто, хто десь там трошечки проявляє якусь думку, ініціативу, його відразу на корню намагаються не допустити, щоб він, не дай Бог, там десь кудись не дійшов. Так. Тобто це, я би сказав, антисистема поки що у нас тут. Ви питали, там, чи я, чи багато інших експертів, знавців з різних сфер, з енергетичної, з аграрної, пишемо, там, збираємося, аналітичні доповіді. Так, носимо туди. От я з 2006 року так працював. Я зрозумів, до діючої політичної, ну, елітою це не назвеш, касти, ходити немає сенсу. Так. Треба міняти цю політичну, так звану, еліту. Навожу простий приклад. Закон за математика... За принципом, мафію не можна перемогти, її можна лише очолити? Ну, це трошки так... Ні, ну я так в такому просто... Є просто... Напівжартівливому ключі, самий простий закон математики. Від перестановки доданків сума результат не зміниться ніяк. Як би ми не представляли діючих політиків, який вони результат вже могли нам дати, вони нам вже його дали. Фактично розвал країни. Фактично. Так. І сподіватися, що ми зараз знову будемо чергові роки носити цим же політикам, які дали нам результат, знову аналітичні доповіді, я вважаю, що це даремна трата часу. Нам треба цих політиків просто міняти. Як? Не на революціях, а еволюційно. На виборах. Для цього треба, для початку. Так не ходять же ж. Ходити треба на ці вибори. Ні, не люди, не виборці, а політики не ходять на вибори. Ну це так, це риторична була така ремарочка. Послухаємо запитання щодо ж корупції. Хочеться ще вас поцікавитися, а мало часу залишається. Прошу, будь ласка, спробуйте лаконічно, якщо можна. Прошу, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке, якби, і думка, а думка моя особиста, і я так думаю, що це думка все-таки нашого народу України. Прохання до гостя, так як він все ж таки, я надіюся, і думаю так, що він ближче до тих наших голів нашої держави, то щоб, як кажуть, і доніс наше таке бажання і вимагання. Я дуже часто буваю біля Верховної Ради, тому що не можна спокійно вдома знаходитися і виживати у тому стані, який нам уряд надав. І з гаслом повним складом уряду відставку. І мене часто запитували, чому я так із таким надписом. Я й говорю, що Кабінет міністрів – це державне підприємство.
народ виступає вроді, це моя така думка. Прошу, будь ласка, лаконічно я попросив, так, у нас часу менше. В ролі генерального директора, коли на підприємстві робітник гонить брак, його звільняють з роботи. Все правильно. В даному випадку уряд такий брак уже не то, що... Ми зрозуміли, вибачайте, я не встигну просто ще один ключовий момент запитати. Все правильно говорить наша глядачка, ну... Не треба відриватися від роботодавця, грубо кажучи. Бо роботодавець завжди буде зверху. Він буде над. А ми роботодавці, люди роботодавці. І депутатам, і президенту, і цьому уряду разом з усіма 19 прем'єрами, які були, і які, можливо, ще будуть. Прошу, будь ласка. Правда? Оцей взаємозв'язок між владою країни і народом, який обирає цю владу, який її утримує через податки, він трошки складніший, ніж взаємозв'язок між роботодавцем і найманим працівником. Трошки складніше. Як ми можемо оцінити належно роботу уряду чи взагалі політикуму? На жаль, у нас немає іншого інструменту, як вибори. О! Нема. Немає, так, до чого ж мова? Немає прямого відкликання прем'єр-міністра з своєї посади, чи міністрів, чи президента, чи навіть депутатів. Немає. Є тільки один механізм – вибори. Якщо вас не задовольняють результати, не політичні шоу, не кольори партії, а результати роботи політика чи політичної сили на наступних будь-яких виборах, місцевих, парламентських, ви як мінімум за цю політичну силу не повинні голосувати. Як мінімум. Далі програма «Максимум». За кого голосувати? Тут ви повинні подивитись серед тих, хто йдуть на вибори, які в них результати, яка в них програма. Це тут правда. Треба трошечки... Один раз на 5 років, грубо кажучи, трошечки... Розібратися, сісти, правда? Розібратися. А розібратися... І найключовіше запитання, яке має звучати, це як? Не що? Бо що? Ми там це... Як? Як? Механізм? Як ти це тому, будеш робити? Тому що сказати, проголосуйте, і завтра у вас буде в 2 рази вища зарплата чи пенсія, сказати можна. Пан Андрій, у нас 2 хвилини. Як? Ключовий момент, не встигну запитати, не пробачу сам собі. Значить, пан Саакашвілі ініціював 23 грудня форум, да, антикорупційний, ви ж пам'ятаєте. Що цікаво? Значить, одна аренда виставкового центру обійшлася 1 000 000 гривень. Друк бейджів і програм – 21 000 гривень. Прес-вол для преси – 15 000 гривень. Канцелярія – 12 000 гривень. Банер – 11 000 гривень. Не мої гроші, я не знаю, хто там асигнував. Я до того веду, що у нас боротьба з корупцією виходить дорога штука. А коли ж ми побачимо результат? Я не про пана Саакашвілі, я подивився оці от суми і думаю, непогано зібралося. А я чув іще від людей, які там були, що ну, прийшли так от послухали, знаєте, тусовка така просто. Знаєте, скучкувалися, по цукеркам там виступили, цукерки відповідної марки, ну так вже сталося, да? І розійшлися. А гроші тут ще серйозні. Так от, як ви це от? Ефективність, скажімо так. Зараз у нас, напевно, є якесь таке відчуття, що от згадуваний наш політик, дуже коротко, що навколо нього відбуваються ну, якісь процеси, і вони дуже часто вони штучно стимульовані. Угу. З одного боку, я завжди говорив, не можуть побороти корупцію ті, які роками її створювали. Доручати боротьбу корупції нашим же політикам, які руками вибудовували ці корупційні схеми, нема сенсу, тому що вони з цих схем годуються. Пан тобто Андрій, треба у нас вже просто часу або немає. Зовнішній. Так. Саакашвілі це дуже сміливий політик, але він руйнівник. Давайте зробимо так. Найкраща його позиція, я вважаю, так. Це є позиція генерального прокурора, де він, руйнуючи корупцію, зміг би з повноваженнями генерального прокурора безпосередньо Андрій, руйнувати корупцію. Коли наступного разу будете на передачі, от з цієї теми ми якраз розпочнемо. Щодо цих форумів, щодо пана Саакашвілі, щодо боротьби з корупцією загалом, чи можливо її взагалі, я вже перемогти слово не називаю, мінімізувати. Так, щоб це було відчутно. Дякую вам за цікаву бесіду, дякую за активність всім нашим глядачам. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, був гостем нашої програми. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Дякую вам щиро за активність, будьте з нами і щасти нам усім.